Мене звати Богдан Віюк, і це черговий випуск новин для Вест Телемарк Бла. Почнімо. Понад 200 тисяч будинків в Україні стоять порожні та напівзруйновані. Зараз розпочинається проєкт залучення людей і електрифікації покинутих будівель. Він'я в Телемарку є одним з 5 муніципалітетів країни, які беруть участь у проєкті. Ми повинні пам'ятати, що будинки, побудовані до 1960 року, були дуже міцними. Хоча іноді для деяких будівель це виглядає безнадійно, переважну більшість можна врятувати. Про це говорить Б'янка Весель, вона керівник проєкту «Вогні в старих будинках», який триватиме 3 роки. Весель працює в Асоціації історичних пам'яток, і ціна постійний проєкт порятунку старих будівель. Асоціація пам'яток старовини – це національне об'єднання, яке займається охороною пам'яток культури та культурно-історичних цінних будівель. Зараз проєкт перебуває на першому етапі картографування. І Сільє Хаген, який є місцевим керівником проєкту у Він'ї, каже, що зараз вони працюють над підрахунком будинків, одночасно з'ясовуючи історію будівель і зв'язуючись з їх власниками. Керівник проєкту заохочує тих, у кого є старі будинки, звертатися безпосередньо до неї, а також, можливо, буде гарною ідеєю поспілкуватися з місцевою командою Асоціації пам'яті минулого. Також транспортний центр Телемарк Онур-Біклі-Сельйор знаходиться у процесі перетворення у важливий центр для транспортних засобів з нульовими викидами парникових газів. Рада округів Вестфол і Телемарк вирішила, що до грудня 2026 року весь громадський транспорт повинен працювати без використання пального. До 2030 року половина транспортних засобів у Норвегії повинна мати нульові викиди парникових газів. 55% викидів парникових газів у Вест-Телемарку припадає саме на автомобілі. Значну частину цього автомобільного руху складає великоваговий транспорт. Телемарк Транспорт Центр прагне мати повністю екологічно чисті транспортні засоби. Також вони планують зарядні станції для електричних причепів, біогазові установки та водень на додаток до товарного терміналу та майстерні для великогабаритних транспортних засобів. І вони, як і раніше, матимуть звичайні дизельні насоси. Ми не думали про зелений профіль спочатку, але кілька постачальників хотіли цього, каже менеджер Кеннет Лінквіст. І остання новина на сьогодні. Баскетбольний клуб Він'я Goats розпочав тренування перед Великоднем у Раундсхаген під керівництвом професійного тренера з баскетболу Дарії Осипенко. Осипенко має спортивну освіту, працювала тренером з баскетболу у Луганську в Україні, де також грала за клубну команду Козак Хол. Він'я Goats – це команда, яка восени 2022 року розпочала тренування для молоді віком від 12 до 16 років. Вони тренуються в Омуті, а помічник тренера Ерік Енгенес 6 років грав у норвезькій елітній серії. Команда зараз технічно тренується і хоче набрати нових гравців, щоб вони могли грати матчі. У Телемарку, Шиєні і Крагерьо створили баскетбольні команди, а цими днями також створюється нова команда у Нотодені. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу і побачимося наступного тижня.